Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про шахрайство на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – старший оперуповноважений відділу організації роботи розкриття злочинів проти власності управління карного розшуку головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області капітан поліції Назар Онопрієнко. Вітаю вас. Добрий день. Тож, шахрайство. Якими методами, прийомами оманюють зараз жителів Дніпропетровщини? Взагалі, то на Дніпропетровщині шахраї оманюють жителів – це інтернет-шахрайство. Їх можна умовно поділити на такі, як придбання товарів загального вжитку в Оліксі, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах. Також там продаж дров, добрива, палива, генераторів, тобі ж всіх необхідних для населення речей. Також послуги, які користуються популярністю, в принципі, цим користуються шахраї. Так, також скоюється шахрайство під приводом дзвінків працівників банківських установ, фішинг, привод купівлі, під приводом купівлі авто, мототранспорту, також під приводом дзвінків мобільних операторів і поменше там використання підробних документів, там, коли телефонують під приводом, що родич в біді або в лікарні, такі випадки теж є. Ну, а також під приводом надання послуг, наприклад, перевезення, евакуація, соціальні, там, будівельні, медичні, оформлення документів, ну, що стосується різних сфер. Також працевлаштування на роботу є випадки, коли обіцяють одне, а насправді виходить зовсім інше. Угу. А чи є статистика по різним видам шахрайства за цей рік, і якщо її порівнювати з попередніми періодами, чи зросла ця кількість? Дивіться, з початку 2023 року на території Дніпропетровської області вже розпочато близько 4 тисяч кримінальних проваджень. Більше тисячі з них вже розкрито. Більша половина відноситься до категорії інтернет-шахрайства, що я й казав раніше, що більше скоюється на Дніпропетровщині. За 2022 рік весь було розпочато 2 тисячі кримінальних проваджень. Тож, якщо порівняти, то зросла кількість скоєних шахрайств. І як ви гадаєте, з чим це може бути пов'язане? Чи в минулому році цифра була вдвічі меншою, ніж цього року? Ну, я вважаю, що шахраї набирають обертів, чи як? Користуються цим станом в Україні? Так, шахраї досить вміло реагують на потреби населення, також володіють обстановкою, мабуть, дивляться, на що йде попит. Так, була ситуація, коли була потреба з генераторами, то шахраї активізувались в цьому напрямку. Також, коли було холодно, там, в дрова, скоїли шахрайство, пов'язані з продажем дров фіктивних. Ну, я вважаю, що це... І про евакуацію також ви згадували, що були випадки, ну, тобто небагато, вони обіцяли евакуювати і десь зникали, так, гроші забирали. Небагато, так, проте були такі випадки. Це теж було в мережі інтернет. Пане Назаре, а люди якого віку, які категорії найчастіше стають саме жертвами шахрайських схем? Ну, якщо казати про інтернет-шахрайство, то визначити, хто ж саме найчастіше стає жертвами шахраїв, дуже складно. Адже це може бути школяр, студент, пенсіонер середнього віку, похилого віку, це може бути будь-яка особа. Ну, проте, на мою думку, все ж таки більшість перепадає на осіб похилого віку, так як люди більш довірливі. Ну, а так, що саме інтернет-шахрайств стосується, то це може бути особа любого віку. Люди поважного віку більш довірливі і менше знають про те, як ними можна користуватися. Як обходити так ці всі інтернет. Ну і пов'язано з війною, в нашій області дуже багато переїхало внутрішньопереміщених осіб і багато звернень надходить, в тому числі і до засобів масової інформації, що їх оманюють, одурюють, користуються тим, що вони на емоціях, на стресі. Чи реєструєте ви, фіксуєте саме кількість по постраждалим внутрішньопереміщеним особам від шахрайських схем? Дивіться, що стосується, фіксуються всі злочини, всі заяви та повідомлення особ, які звертаються за фактом шахрайств. Проте статистики, чи ця особа внутрішньо переміщена, ми потерпілих не розділяємо на категорії. Всі працюють, ну, за любою заявою, хто б це не був. Є такі випадки, чи винаймання житла, де оманюють людей за гарно продуманими схемами. Чи є статистика по такій кількості, що робити, щоб не потрапити на такі гачки? Ну, станом на сьогодні можна сказати, що на території області таких проваджень близько 60, пов'язаних з нерухомістю.
Однією з шахрайських схем є, коли шахрай заздалегідь розміщує на сайтах таких, як OLX, заздалегідь неправдиву об'яву про довгострокову або короткострокову оренду житла за вказану суму. У більшості випадках ціну вказують менше, щоб людині було цікавіше, щоб зацікавити потенційно потерпілого. Після чого особи, яким потрібно винаймати житло, телефонують шахраю, котрий в свою чергу повідомляє, що необхідно відразу сплатити за проживання половину або повну оплату, щоб забронювати житло. Потерпілі перераховують гроші, і шахраї відразу ж там виключають телефони та перестають виходити на зв'язок. Ну, щоб не стати жертвою подібного роду шахрайства, необхідно не здійснювати ніяких оплат на підозрілих сайтах. За можливості спочатку краще приїхати, подивитись вживу, що це за квартира, що це за житло, яке хочете ви наймати. Можна перевірити номер телефона особи, яка розмістила об'яву у всіх доступних чат-ботах. Це все є в інтернеті. Або ж, якщо немає можливості забронювати, то бронювати на офіційних сайтах. Ну, наприклад, там Booking, я не знаю їх. Ті, які вже перевірені. Так. Звертати увагу, що саме, що це за продавець, там, що це за ріелтор, ну, чи щось інше щось. Так, у таких випадках шахраї здебільшого користуються психологічним натиском і наживкою, скажімо так, є те, що вони займають маленькою сумою, підганяють в терміни. Це як приклад, або підганяють в терміни, або сума. Людина вже зацікавлена, щоб зекономити якісь заощадження. Люди також мало знають про фішинг. Що це, поясніть, будь ласка, і чи є такі випадки, приклади саме в нашій області? Дивіться, фішинг – це один із різновидів, знов таки, інтернет-шахрайств, котрий полягає з метою незаконного доступу до конфіденційних даних громадян. Якщо простіше кажучи, то зловмисники ошукують користувачів на те, щоб вони самі розкрили свої персональні дані, наприклад, номери телефонів, номери та коди банківських карток, там, логіни, паролі від електронних пошт, там, облікових записів в соціальних мережах. Вказаний вид шахрайства, те, що відбувається на території України, це найпопулярніший – це OLX-доставка. Якщо ви там виклали об'яву про продаж дивану, з вами зв'язується шахрай, пише вам повідомлення або на сайті, або в месенджер, та повідомляє, що хотів би придбати вашу техніку або річ. Та для цього необхідно оформити OLX-доставку. Скидує вам уже, як правильно сказати, посилання да. Вона вже там трошки перероблюють одну букву або одну цифру. Людина переходить на це посилання, і там потрібно ввести дані своєї картки. Потерпілий ввів повністю всю інформацію, після чого гроші з картки у нього автоматично знімаються. Це такі у нас є такі, як OLX-доставка, потім надання допомоги від різноманітних організацій, там ООН, Червоний Хрест, так, ЮНЕСКО. ООН, Червоний Хрест, до здебільшого, да, так, да. Цим або там виграш чималої суми, приходить смс-ка, що ви виграли автомобіль. Також перейдіть на посилання та необхідно ввести свої дані. Ну, у всіх цих зазначених випадках шахрай намагається дізнатись персональні дані громадян для того, щоб заволодіти їх грошовими коштами. Ну, і на електронну пошту часто приходять такі сумнівні листи, так, з якимись так. певними посиланнями, які витягують інформацію особисту, прив'язку до клієнтської бази та карткових. Також, так, і в соціальних мережах. Якщо особа надала дані, вони потім можуть перейти на цю сторінку соціальної мережі і зробити розсил повідомлень про збір якихось коштів від імені тієї особи, чия це сторінка. І також заволодів грошима людини, і ще й люди, котрі в друзях, в товаришах перебувають на сторінці, також скидають гроші шахраєві. На жаль, це люди, так, шахраї стають розумнішими, вигадують щоразу нові схеми, від яких потерпають жителі саме нашого регіону і не тільки всієї України. А чи є випадки виманювань грошей просто на вулиці, наприклад, у ситуаціях, коли там працюють ворожки або інші? От, да, що стосується того ж ООН, Червоного Хреста, їх можна поділити як на фішинг в інтернеті, коли треба перейти на посилання, або коли є прямий контакт вживу з шахраєм. Тобто людина, не ховаючи свого обличчя? Так, так, так.
Такі злочини, от, як ви кажете, на вулиці, такі злочини, як правило, скоюються відносно осіб похилого віку. Останнім повідомляють про надання різноманітних допомог, наприклад, таких як від ООН, та шахрайським шляхом заволодівають коштами людей. Що роблять шахраї? Вони на вулицях підшукують пенсіонерів, котрі там, може, йдуть з магазину або в магазин, або ходять там по квартирам, по будинкам, та повідомляють пенсіонерам, що, наприклад, відбувається пенсійна реформа. Та про те, що необхідно міняти старі купюри на нові. Звісно, пенсіонери не можуть знати всіх цих нюансів, та таким чином ошукують громадян. Як приклад, працівниками кримінальної поліції затримано жінку 40 років, котра заволоділа коштами пенсіонерів на суму близько 1,5 мільйона гривень. Остання намагалась на кордоні, була затримана. Суд заарештував, тож знаходиться... Вона з нашого регіону, наших людей ошукувала? Так. Скоїла злочин в нашому регіоні, після чого намагалась виїхати, проте була затримана. Також, за порчу бувають ситуації, аналогічна ситуація, також знаходячи пенсіонерів та повідомляють, що відносно особи або її членів сім'ї там скоєно якесь прокляття або порча. Для того, щоб її зняти, потрібно зняти необхідні, віддати якісь грошові кошти. Ну і знову ж таки психологічний прийом працює. Так. Люди довіряють. Досить вміло, да. І шукають вихід в цих ворожках так званих. Да. Випадків стає все більше, вони стають розумнішими, на жаль. А як же їх притягують до відповідальності? Що їм загрожує? За скоєння шахрайства передбачена кримінальна відповідальність. Це передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України. Санкції статей. За першу частину передбачено штраф або обмеження волі. Що стосується другої частини вказаного злочину, це коли шахрайство вчинене повторно особою або в складі групи, за попередньою групою осіб, то передбачено обмеження волі або позбавлення волі на строк до 3 років. Третя частина статті 190 – це коли шахрайство вчинене у великих розмірах або з використанням електронно-обчислювальної техніки. Ну, тобі ж ці всі інтернет-шахрайства, без електронної техніки їх неможливо скоювати. То санкція статті передбачає від 3 до 8 років. І четверта частина – це коли шахрайство вчинене в великих розмірах або в складі організованої групи. То строк від 5 до 12 років з конфіскації майна. Таке достатньо сувора відповідальність, але попри все вони не бояться чомусь. Не бояться, так. Пане Назаре, порадьте, будь ласка, людям, дніпрянам, жителям нашої області, як не потрапити на гачок саме інтернет-шахраїв, бо ми зрозуміли, що ця статистика переважає саме інтернет-шахрайство. Дивіться, для того, щоб не потрапити на гачок, потрібно постійно дізнаватись про нові методи фішингу, там інтернет-шахрайств, читати ЗМІ, адже зараз постійно і раніше про це повідомляється. Також дивитись джерела офіційних відомчих установ, мережу інтернет, про це все людям постійно нагадують. Також нікому не надсилати свої конфіденційні дані. Це в першу чергу уважно перевіряти зміст повідомлень, якщо вам там присилають про той же виграш або про ще щось. Перевіряти, хто саме це відправив, організацію, котра намагається дізнатись інформацію, а також не натискати на підозрілі посилання, кнопки, адже ця дія може привести, що у вас автоматично спишуться грошові кошти. Або якийсь вірус запуститься так. Витягне навіть більше, ніж ви думали, так, ваша інформація особисто. Бути більш пильними за своїми діями, за своїми заощадженнями. А як от розпізнати, якщо раніше не траплялось, на щастя, таких дій з боку шахраїв у моєму, наприклад, житті, то як розпізнати, що це саме шахрай, і я вже в цій схемі? Ну, якщо людині, наприклад, надійшов дзвінок від представника Служби безпеки банку, від менеджера банку, від співробітника поліції, там, лікаря, продавця, там, інтернет-магазину, не знаю, пенсійного фонду, та намагаються винути ваші персональні дані без причини, або прохають перерахувати кошти там, на лікування або за іншу легенду, то вже потрібно мати на увазі, що з вами спілкується шахрай. Тому що, наприклад, навіщо представнику банку так, ваші дані, який у вас баланс по карті, або для чого ви потрібні, щоб повідомляти йому секретний цей код на карті.
Трім... Ну, якщо дійсно є така підозра, то краще звернутися безпосередньо на гарячу лінію банку, які доступні цей телефон. Перетелефонувати і сказати, дзвонили, так, було на самому, дзвонили з банку чи ні. Якщо ми говорили про категорії осіб, які стають жертвами шахраїв, то саме шахраї, це ми можемо сказати, який це певний вік або певна категорія людей, де вони, які вони. Якщо зміст позбавлень волі, раніше це акцент на цьому був, що люди оманювали саме там. Зараз ми можемо сказати, хто це здебільшого? Це здебільшого шахраї можуть знаходитися і за територією держави для того, щоб скоювати злочини. Також є випадки, як ви кажете, що шахраї знаходяться в місцях позбавлення волі, проте таких осіб викривають та все ж таки притягують до кримінальної відповідальності. А зараз це може бути також і 20-річна особа та також постарша. Тому що, ну так, що стосується інтернет, не інтернет, а злочинів, скоєних відносно осіб похилого віку, то це, як правило, жінки. Ну, мабуть, вони більш можуть ввести в оману пенсіонерів. А так конкретно визначити вік або категорію осіб я вам зараз не можу. Пане Назаре, куди і як звертатися жертвам шахраїв? Якщо ви стали жертвою шахраїв, то необхідно звернутися до поліції з заявою про скоєння кримінального правопорушення. Є певний термін, в який треба звернутися, чи це може бути в нетерміновому вигляді? Це може бути і не в терміновому, але для оперативності потрібно звертатися спочатку, щоб вже пішла якась робота. Чи працює кіберполіція над такими випадками? Ви взаємодієте якось? Звісно. Це спільна так, співпраця? Так, так, так. Відбувається тісна співпраця з кіберполіцією. Надають нам допомогу чимось, ми з ними. Тобто, ну, служби взаємодіють. Ну і на вашу думку, чи вистачає людям обізнаності у питаннях, як не стати жертвою шахрайських схем? Я вважаю, що для обізнаності громадян стосовно протидії шахрайств попереджена інформація постійно висвітлюється в ЗМІ, в офіційних цих джерелах. Через це громадянам необхідно бути більш пильними за зберігання своїх заощаджень та персональних даних. Я вважаю, що в першу чергу відповідальність за свої заощадження є на громадянах. Ну і працівниками поліції проводиться ж так якась роз'яснювальна робота, інформаційна, звісно, кампанія, яку де люди знають. Звісно, про це постійно повідомляється, так і в мережах інтернету, і на відомчих установах, і в засобах масової інформації. Потрібно бути більш пильними. Так, будьмо пильними, не стаємо жертвами шахрайських схем. Нагадуємо, сьогодні говорили про шахрайство на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був старший оперуповноважений відділу організації роботи розкриття злочинів проти власності управління карного розшуку в Дніпропетровській області, капітан поліції Назар Онопрієнко. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».